У Миколаївській державній міграційній службі під час брифінгу оприлюднили інформацію про людей, які легально та нелегально перебувають на території країни, зокрема і на Миколаївщині. На базі Миколаївського коледжу бізнесу і права Полтавського університету економіки і торгівлі відбулись гарнізонні тактико-спеціальні навчання з особовим складом Миколаївського міського гарнізону оперативно-рятувальної служби цивільного захисту. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Володимир Степанов. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Доброго ранку! У Миколаївській державній міграційній службі під час брифінгу оприлюднили інформацію про людей, які легально та нелегально перебувають на території країни, зокрема і на Миколаївщині. Захід організували з нагоди Міжнародного дня мігранта. На сьогодні на території області проживає близько 10 тисяч іноземців. У 1500 оформлене тимчасове перебування. Здебільшого це студенти з Туркменістану, Індії, Китаю, африканських країн тощо. Не всі громадяни інших країн перебувають тут законно. Виявлено 235 нелегальних мігрантів. 235 нелегальних мігрантів. По всім ним було прийнято рішення про примусове повернення. Виконано 182 рішення. На території області у нас запрацював вже пункт перебування іноземних громадян, який розташований в селищі Мартинівка Вознесенського району. Це заклад, який має завдання утримувати тих іноземців, по яким вирішується питання по їх ідентифікації або вирішується питання щодо їх повернення в країну походження. У міграційній службі найближчим часом планують влаштувати прес-день у пункті перебування іноземних громадян. На сьогодні там перебуває 90 осіб. На базі Миколаївського коледжу бізнесу і права Полтавського університету економіки і торгівлі відбулись гарнізонні тактико-спеціальні навчання з особовим складом Миколаївського міського гарнізону оперативно-рятувальної служби цивільного захисту. За легендою навчань, внаслідок короткого замикання електромережі на третьому поверсі в приміщенні читальної зали бібліотеки виникла пожежа. Створилася загроза розповсюдження вогню на поруч розташовані приміщення для зберігання літературного фонду та четвертого поверху. Через розповсюдження токсичних продуктів горіння коридором та сходами, евакуація слухачів, які знаходилися в аудиторіях на четвертому поверсі, унеможливилась. Були проведені тактико-спеціальні навчання. В ході проведення навчань були відпрацьовані дії персоналу при діях у разі виникнення пожежі та відпрацьовані дії пожежно-рятувальних підрозділів при гасінні пожеж у навчальних закладах. Залучалося 8 одиниць спеціальної техніки та 40 чоловік особового складу. На першочерговому етапі рятувальники перевірили дії адміністрації об'єкту по оповіщенню відповідних служб, евакуації персоналу та слухачів, гасінню пожежі первинними засобами. Силами підрозділів Головного управління ДСНС України у Миколаївській області пожежу ліквідували та не допустили розповсюдження вогню на сусідні приміщення. Успішно евакуйовано умовних постраждалих. Мета навчань була досягнута, персонал об'єкту з інструкцією впорався, дії пожежно-рятувальних підрозділів виконані на оцінку добре. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. А зараз я передаю слово ведучим ранкової програми «Новий день». Тож не перемикайтесь, ну а ми зустрінемось о 8:30. Залишайтесь з нами.